том, что вы говорили уже о музеях, о, возможно, истории музея, каких-то концептуальных вещах. Сегодня мы хотим поговорить о музее инклюзивном и также поговорить об этом концептуально на уровне экспозиции, на уровне музейной инфраструктуры, а также на уровне программ и создания коллекций, дизайнирования коллекций. И с самого начала мы предлагаем подумать над тем, что такое современное музей. Мы знаем, что, возможно, вам, ну, вы об этом говорили, что аналоги современных музеев возникают в 17-18 столетии. И вот тут эта традиция, музейная традиция современного музея, это такая традиция, которая перекочевала и в наши дни. Это традиция образца канона западноевропейского музея, который выстраивается, ну и, собственно, критика такого подхода, она выстраивается на противоставление западного канона, западной культуры в другим культурам, колонизированным культурам, поскольку в изначально музеях, помимо визуального искусства европейского, также экспонировались артефакты разнообразных народностей. И тут, сейчас я, наверное, переключу. Да, і тут такі слайди, які якраз є коментарем до цієї розмови про протиставлення. Це, власне, протиставлення високого європейського мистецтва, елітарного, да, або високого, і так званого, там, в лапках, низького мистецтва, тобто маргіналізованого мистецтва колоніальних народів. І, наприклад, на цьому слайді ви можете побачити інтер'єри двох музеїв. Обидва музеї були, ви можете побачити, створені приблизно в однаковий період. Обидві музеї створені в Лондоні, але один музей репрезентує колекції прикладного мистецтва, да, так званого мистецтва низького, а інший музей – колекції європейського музею. Якщо ми говоримо про взаємодію з музейними експонатами, ці стратегії взаємодії, вони також можна прослідкувати, як вони вибудовувалися в залежності до відношення до цих культур. Так, наприклад, європейські колекції європейського мистецтва – це завжди були об'єкти, які були недоторкані, які передбачали дистанцію, оскільки, коли ми говоримо про музеї, це також концепт, який ми пропонуємо для того, щоб говорити про музей, це певні специфічні простори, які фактично можна називати не просторами або утопіями, оскільки вони існують позачасово, це певне місце, в якому час нібито зупинився, і в якому таким чином можемо компілювати різні концепти, різні образи, вибудовувати свої історії. І, власне, те, що там показували, коли йшлося про європейське мистецтво, власне, це певні поетичні образи, які були недоторкані, в той час як колекції прикладного мистецтва, мистецтва, яке більше пов'язано з крафтом, з ручною роботою, було звично взаємодіяти з ним тактильно. Тобто це була досить розповсюджена практика, коли можна було заходити в музей і там торкатися до об'єктів. І, власне, це також на наступному слайді. Тобто ці експозиції могли виглядати таким чином. І з правої сторони ви можете бачити слайд з обкладинкою книжки, в якому Девід Хоус і Класен, власне, говорять про цю культуру дотику і про це вибудовування елітарної ставлення до музейних експонатів і маргіналізування через дотик, оскільки вважалося, що, ну, власне, те, про що ми говорили, що дотик – це щось таке, що стосується низької культури. І з часом, наприклад, в 19 столітті експозиції трансформуються таким чином, що в тому числі такі етнографічні колекції, вони також дистанціюються. Ну і також, коли ми говоримо про візуальну культуру, про візуальні в музеях, ця розмежованість, вона також підкреслюється тим, як маркується простір. Ну і ми знаємо про ці таблички, які ми можемо побачити
побачити і в національних музеях, і в музеях інших країн, які насправді допомагають не тільки мають практичне значення, а й мають певне таке історичне значення і маркують, ну і власне і також є знаком такої глобалізованої культури західноєвропейської. І, наприклад, сьогоднішні сучасні музеї, яких є не так багато, але, наприклад, в Африці також з'явилися музеї національного мистецтва, але ця ну, традиція, ця культура ставлення і дистанціювання, вона копіюється з цієї глобальної традиції, яка була започаткована в західних, власне, в західних музеях. Так. Ну, попередні слайди, що там десь дві картинки музею. В чому там це представлені? Тому що цей музей Вікторії Альберта – це музей прикладного мистецтва. І тобто це розмежування про те, що є музей високого мистецтва, і це музей картини і скульптури, які ми не чіпаємо, і в той же час є музей прикладного. Тобто це те, що не перемішується, і це також, звичайно, питання дискусії, про це дуже там широко обговорюється, тому що... Але це дуже вкорінене судження про те, що якщо ми будемо це експонувати поруч або вибудовувати наратив таким чином, що воно буде якось ну, порівнюватися і буде якось взаємопов'язане, то ми нібито високе мистецтво принижуємо, таким чином перетворюємо її на етнографію, але ну, власне, критика цього судження в тому, що це певне колоніальне ставлення до музею, ну і, власне, вся музейна традиція європейська, ну і, власне, світова, вона пов'язана з цією історією. Тому, коли ми говоримо про інклюзивність в музеях, йдеться не тільки про те, як там фізично залучити аудиторію, йдеться про те також, як вибудовувати історію в музеї, як вибудовувати експозицію, чи дамо ми можливість взаємодіяти з експонатами людям, які мають там можливість бачити і чути, але проте це додає ще певних додаткових концептуальних речей і також знімає, можливо, подумати, варто думати про те, як знімати цей маркер маргіналізації певних історій або певних народностей, або те, що зазвичай з музеїв витісняється, і це можливо робити через дотик, а також це можливо робити через інші сенсорні можливості, і, власне, це те, над чим ми працюємо з Мариною, і це те, чим був присвячений наш проєкт, про який ми будемо говорити. І на додаток до того, що сказала Валерія про колоніальний підхід, в українських музеях ви також можете бачити, це не тільки країни, в яких були була велика кількість колоній, які там з Африки привозили щось екзотичне, поміщали його в таке середовище, в якому воно могло виставлятися і порівнюватися, і протиставлятися якомусь високому західноєвропейському мистецтву. В Україні, наприклад, в музеях, які або були створені, або були колекція основна укладалася і оброблювалася за часів Радянського Союзу, так само можна бачити, що наратив і взагалі колекція вибудовувалася навколо якихось постатей, які ідеологічно були обумовлені, а в той час як мистецтво національне, тобто якісь постаті, які могли би бути важливі для розвитку української історії українського мистецтва, ігнорувалися, і зараз якраз вони дістаються з недрів музеїв, з якихось приватних колекцій, і починають якось проникати в інституції, і говорити про них – це теж інклюзивність, але трошки з іншого боку. І говорити про історії і особисті історії людей, і якусь особисту історію мистецтва нашої країни або якихось регіонів, якісь локальні історії, це також важливо. Але є ще якийсь ряд такий узагальнений завдань, який має виконувати інклюзивний музей. Тому я трохи прокоментую той список, який ми тут подали, але ви можете собі якось або зберегти потім цю презентацію, або сфотографувати, щоб якось на нього рівнятися, бо насправді, як ви можете бачити, тут якби порядок цих завдань має значення, бо насправді з 50-х років 20-го століття з'являється таке поняття, як новий музей,
І це передбачає зовсім нове ставлення до музейного простору, до музейної програми. Тобто в пріоритеті в нас тепер не об'єкт мистецтва, а людина, яка приходить, щоб з ним познайомитись. І якщо в 50-х роках починаються лише розмови про це, то зараз це якби така тенденція, яка вже кілька десятків років в європейських музеях намагаються розвивати. В нас тільки початок цього підходу, але що означає пріоритизувати відвідувача або відвідувачку? Насамперед, це означає працювати з тим, що ви будете показувати, працювати з колекцією музею або з експонатами, які будуть на виставці, таким чином, щоб їх можна було подивитись різними чинами, інтерпретувати для різних категорій відвідувачів. Тобто для когось це буде, ну, дуже відрізняється сприйняття якихось об'єктів і наративу експозиції в цілому, якщо це екскурсія для мистецтвознавців або якщо це екскурсія для дітей, наприклад. Тобто це не тільки має бути, якщо у вас група незрячих, ви можете зробити тактильні моделі. Це, звісно, дуже важливо, але якщо у вас група дітей, то для них тактильні моделі важливі так само. Бо не все можна пояснити словами, не вся термінологія дітям відома, тому її не завжди можна включати, наприклад, в якісь складні тексти, можна інтегрувати. Але щось можна метафорично передавати за допомогою якихось додаткових засобів. Тобто ми будемо переважно сьогодні говорити про аналогові засоби, але ви тут, щоб навчитися технічним штукам, і ми просто так дамо вам трошки якогось натхнення для цього. Потім, але так само мультидисциплінарний підхід, він важливий. І поєднання аналогових і якихось діджитал засобів, він так само сприяє тому, що часто музей має дуже великі зали, велику експозицію, яку, щоб передивитися повністю, потрібна не одна година. І, звісно, людина втомлюється, а якщо є якісь, наприклад, там розлади психологічного характеру, або якщо є якісь так само, наприклад, обмеження з мобільності, то ну, це дуже може бути складно працювати всі ці зали музею безкінечні і все це засвоїти і переробити. Тому дуже важливо подумати про те, як може ця експозиція бути представлена на різних рівнях. На різних сенсорних рівнях в тому числі, наприклад, щось візуально, щось аудіально, щось тактильно, як зробити цю комбінацію такою, яка би не втомлювала, навпаки, знімала цю напругу постійного споглядання, якогось заглиблення в експозицію. Далі, ну, так само є таке завдання – охопити якнайбільше категорії відвідувачів та бути з ними в постійному контакті. Ну, це така утопія, коли заходить в музей будь-яка група з будь-яких людей, і всім там класно, і всі все зрозуміли, всі можуть пройти музеєм і все побачити. Але якщо ви працюєте з якимось конкретним музеєм, або якщо ви розроблюєте проєкт для якогось конкретного простору, ви так само маєте зрозуміти від початку, хто туди вже приходив. Наприклад, якщо є група незрячих, яка періодично приходить, або інколи організації пишуть листи музеям, що вони хотіли б замовити якусь екскурсію специфічну для якоїсь групи певної. І якщо вже є такі люди, для яких ну, якийсь є запит, то більш логічно відповісти спочатку на цей запит, тобто пропрацювати стратегію експозиції, якось її переробити, переосмислити для цієї групи. А тоді вже інші групи, бо, наприклад, є спілки по інвалідності, наприклад, люди зі слабким слухом, у них там є своя спілка, у людей там, з іншими якимись інвалідностями є свої спілки. І якщо вони побачать, що чийсь запит був задоволений, тобто можна звернутися і запросити, то це пришвидшить цей процес створення експозиції для всіх. Бо відразу для всіх це ну, дорого, класно продумувати це заздалегідь, але реалізовувати більш логічно під запит. Далі, ну, підтримувати інформаційно та захочувати різноманітність. Тобто, якщо ви кажете, що ви інклюзивні, то ви інклюзивні. Ну, ви не можете, ваш персонал має бути так само, це, якщо стосується працівників музеїв, то персонал музею повинен відповідати цьому принципу інклюзивності. Тобто, ну, мова ненависті повинна виключатися з комунікації і музею, і музейних працівників. І все, що стосується прийняття, має бути
помітне і в якихось комунікаційних стратегіях інституції, і в тому, як розповідають про виставки, тому що інтерпретація різних робіт, створених в різні часи, може бути різною, але треба зважати на те, що ми в 21 столітті інтерпретуємо і не можемо ігнорувати якихось позиції нерівності, які могли бути актуальними раніше, але тепер не можуть бути актуальними. Я кажу там, наприклад, про права жінок, ЛГБТ-спільноту, що завгодно, що свідчить про те, що рівність є пріоритетом інституції. Далі, позбавитись снобізму – це те, спрощення мови екскурсії або якихось об'єктів, спрощення розуміння концепції якихось творів для всіх категорій дітей. Так само інколи інституції проводять програми для, наприклад, людей з досвідом бездомності. Вони можуть бути з різним бекграундом. Це можуть бути академіки, можуть бути якісь там люди з проблемами з алкоголізмом, наприклад, які не вдалося отримати освіту, яка б їм дала змогу зрозуміти всю екскурсію. Тобто треба позбавитись від снобізму елітарної інституції і зрозуміти, для чого це робиться, для чого ця екскурсія і ці експонати існують. Далі, едукаційна складова так само. Музеї – це більше не такі законсервовані баночки з об'єктами мистецтва, це живі простори, в яких люди приходять, щоб дізнати щось нове, поспілкуватись. Можливо, їм просто цікаве мистецтво, але вони не знають, з якої сторони підійти, тобто треба едукаційну складову завжди продумувати, включати, і щоб інколи, щоб люди зрозуміли якусь специфічну експозицію, треба їм трошки пояснити, але можливо якось підійти до цього з іншого боку, інтерактивно або якимось іншим чином. Далі, буути агентом соціальних змін, це, в принципі, те ж саме про промотування різноманітності. І як ви бачите, що адаптація інфраструктури тут остання. Тобто, звичайно, це дуже важливо, щоб людина могла зайти в музей, але, наприклад, існують такі, в Україні зараз приклади, коли в музеях реалізовуються там пандуси, якісь ліфти, але коли людина заходить в експозицію, то там нічого не адаптовано. Тобто, в крайньому випадку, можуть провести екскурсію в якомусь в цьому музеї, але немає ні тактильних моделей, ні якихось специфічних текстів. Тобто, справа не тільки в тому, щоб потрапити в музей. Справа в тому, щоб ще в цьому музеї щось можна було подивитись і дізнатись. Тому зараз люди з інвалідністю, вони приходять, як правило, з кимось. Вони не приходять самі по собі, вони приходять з організаціями, з екскурсіями. Тому забезпечення доступу інфраструктури – це те, з чим можна працювати, але паралельно з тим, щоб працювати з експозицією, з самим наповненням цієї виставки. І, в принципі, якщо ми говоримо про сучасні музеї, їх мету, про отримання сталої аудиторії, залучення нової, і якщо ми говоримо про інклюзивні музеї і взагалі, що визначає музеї або галереї як інклюзивні, ними це ставлення аудиторії на перше місце, це те, що ми говорили, це можливо допустити ситуацію, коли ми можемо помислити музей або галерею як таке місце, де власне змінюється культурна економіка, власне режим культурної економіки змінює акценти із акценту на певний інвестиційний капітал, який, як правило, мають роботи, експонати, які там мають високу ціну на ринку, зміщуються на певні інші об'єкти, які можуть зацікавити аудиторію. Тому що там сьогодні, наприклад, ми маємо справу, навіть коли ми говоримо про сучасне мистецтво, коли ми говоримо про такі види сучасного мистецтва, як перформанс або інсталяції, які є подеколи, їх важко може бути описати, але все одно система працює таким чином, що ці види мистецтва також необхідно вкласти в цю ієрархічну ячейку і оцінити. Тому те, що коли йдеться про інклюзивний музей, і люди, які наразі з цим працюють, або працюють з експериментами в сфері інклюзивного мистецтва, вони пропонують подумати про таку можливу альтернативу. І ця інсталяція, там тут фотографія, це інсталяція художників Team Lab, які зробили таку, власне, японців, які зробили таку кінетичну інсталяцію, яка передбачає, що людина, аудиторія, яка заходить
заходить в простір, наповнений квітами, опиняється в такій нібито баблі, тому що квіти посуваються і дають людині простір пройти. Ну і, власне, для нас це стало такою метафорою, коли ми говоримо про інклюзивний музей і про те, як вибудовуємо, як варто вибудовувати логіку програм і логіку експонатів і експозиції. Ну і, власне, забезпечення захоплюючого досвіду для всіх категорій відвідувачів різним бекграундом і особливостями. Тобто, коли ми говоримо про інклюзивний музей, ми також говоримо про маргіналізовані соціальні групи або людей з якимись унікальними досвідами. І, знову ж таки, якщо задавати питання про те, які, ну, як зрозуміти, що ваша інституція або інституція, з якою ви працюєте, досягла найвищого рівня інклюзивності, то відповідь, скоріше за все, що це неможливо, тому що неможливо поставити галочку напроти всіх пунктів, які б забезпечували інклюзивність. Це те, що постійно змінюється. Якщо, наприклад, якщо людина, яка працює з програмами або з там технічним забезпеченням, для музеїв і працює з інклюзивністю, розуміє, що вона там нафакапила сьогодні, то завтра, можливо, це треба собі зафіксувати і виправити. І це, власне, постійний процес і постійне вдосконалення. І трохи про історію також інклюзивної експозиції. Ну, насправді, в двох словах, те, про що ми говоримо, якісь інфраструктурні штуки або якісь тактильні моделі, це не є якимись новими технологіями, тобто це про, скоріше, про те, що зараз почали звертати на це більше уваги. Проте працювати з доступністю в експозиції почали ще з 19 століття і виготовлювалися і тактильні моделі, і водили різних, наприклад, там дітей або людей з специфічних інтернатів для слабозорих або для незрячих і нечуючих людей. Їх водили до музеїв, і інститут виховання незрячих так само приділяв увагу тому, як це розроблювати. І насправді на початку розвитку, ну, на початку індустріалізації була така ідеалістична, було таке уявлення про те, що наука зараз нам всім порішає, і можна тепер буде якось людям з інвалідністю так само долучитися до мистецтва. І фантазували на цю тему, робили навіть в Парижі на Всесвітній виставці в 1867 році. Тобто доволі давно зробили такі моделі, які незрячі так само могли доторкатися. Це були моделі таких глобусів, ну, як на фото, з рельєфними країнами і містами, до яких додавали так само коментарі, коли фантазували про простори майбутнього, щоб незрячі люди, так відвідувачі цієї виставки, так само могли долучитися до цієї концепції нової відносно. І ці фотографії з музею з 1930-х років, і це фотографії з екскурсії, яку робили для незрячих дітей. Вони доторкалися до тварин, до різних тварин в натуральну величину, а потім їм були запропоновані так само малі моделі. І робилося таке дослідження, що є найбільш ефективним, дослідження якого масштабу модели дає більше уявлення про те, як саме виглядають ці звірі. І потім діти ліпили цих звірів з глини. А це, наприклад, така лекція з анатомії для незрячих людей, де на прикладі реального скелету розказують і показують, потім їх кликали по одному і давали їм доторкнутися до скелета, щоб вони зрозуміли, що де знаходиться. Тобто це такі штуки, які вживалися вже дуже давно, але потім через те, що індустріалізація врешті призвела до того, що людина почала оцінюватися з точки зору її продуктивності, відразу люди, ну, такі групи людей з інвалідністю або групи людей, які не можуть вважатися такими продуктивними, як, наприклад, літні люди або діти, вони випали з фокусу якихось великих інституцій, випали з фокусу великих досліджень аж до другої половини 20-го століття, коли, ось як вже я зазначала, в 50-х роках починають говорити про новий музей. І говорять, в принципі, до сьогодні. І зараз вже нікого не здивуєш макетом якимось дотиковим в
якихось західних інституціях, але в Україні це ще актуально щось таке впроваджувати. Далі ми почнемо розмову про те, як власне задіювати відвідувачів на інтелектуальному емоційному рівні, і також будемо говорити про можливості задіювання діджитал технологій, а також аналогових технологій. Ну і власне те, що ми можемо також сказати з свого досвіду, оскільки ми співпрацювали і там знайомі з представниками різних інституцій, які працюють з інклюзивними програмами в Україні, Польщі і Швеції, то наразі це, ну і власне те, про що всі говорять, це все-таки спільний експеримент, насправді, на який, до якого можна долучитись на різних етапах з різними знаннями, і наразі там можуть виділятися кошти на створення інклюзивної там 3D-моделі. Вона може певний час експонуватися, наприклад, в музейному просторі, а для того, щоб зрозуміти, чи вона ефективна чи ні. Тому це власне сфера, яка зараз потребує уваги і відкрита взагалі до різних пропозицій і є досить гнучкою. Власне, так, на фізичному і емоційному рівні. Ну і, власне, цей слайд – це такий логотип бієнале у Врослі у 2011 році. Це от якраз бієнале, про яке я говорила на початку, які відбувалися в Рославі цього року, альтернатива і зараз. Ну і, власне, це також певним чином стосується ритму, власне, логіки нашої розмови. Альтернатива як, власне, партисипативний музей і пропозиція до того, щоб зробити музей партисипативним, можливо, залучення різного програмного забезпечення. І, власне, розмова про програмне забезпечення – це те, що ну, його можливості, його специфіка, воно є, може бути дуже інклюзивним, тому що воно може бути безкоштовним, але ну, і, власне, воно є певним чином соціальним, соціальне, оскільки воно створюється групою людей або людиною з різним бекграундом, різними поглядами і очікуваннями, і в залежності від цього логіка і можливості програми також будуть певним чином специфічними. І це також важливо враховувати, і враховують не всі, але деякі зважають на це, що коли музей або галерея вибирає, з яким програмним забезпеченням працювати, щоб забезпечити там інтерактивну взаємодію з певним об'єктом, важливо також зважати на те, що кожна програма, вона, ну, власне, вибір програми також є важливим рішенням, оскільки її функції певним чином обмежені, і також специфіка там візуальна або функціонально може відрізнятися дуже сильно. І це приклад з інтерактивна виставка, яка також була експонована у ВРОР-центрі у Вроцлаві Павлом Яницьким, який є медіахудожником. Це власне інтерактивна експозиція, інтерактивний майданчик, де діти і сім'ї могли взаємодіяти з власне в цій експозиції було інтерпретовано різні твори, класичні твори і некласичні польських митців, які працюють з літературою, з візуальним мистецтвом. І для того, щоб взаємодіяти цими роботами, було задіяно звук і також світлове, як типу, взаємодія зі світлом. Там були камери, які вхоплювали рух людей, які знаходилися в аудиторії, і відповідно таким чином можна було створювати свої композиції. І це, наприклад, в мене там насправді відкрита програма, можливо, є шанс її, вона була в браузері відкрита. Так, там воно все зачали, якщо ти відкриєш там пошту, то я відкрию.
Ну, може, тоді в кінці можна показати. Там просто камера, це насправді також інтерпретація класичного поетичного твору, механічний сад. І ця програма працює таким чином, що коли людина підходить до екрану, там поруч є камера, яка фіксує рух людини, і вона може там торкатися до певних тез, і сполучаючи слова, з'являється якийсь третій ефект. Ну, тобто це такий медіа-мистецтво, да, і робота з... І для того, щоб створити цю роботу, було використано бібліотеку кодів, яка заснована на JavaScript, P5.js, яка вважається, ну, це така, як приклад, як художники використовують взагалі код для того, щоб створювати інтерактивні інсталяції і мультимедійні проекти. Наприклад, ця бібліотека P5.js, вона вважається феміністичною бібліотекою, оскільки там є великий набір різноманітних кодів, які задовольняють потреби, дуже велике коло потреб мультимедійних художників. І для того, щоб її засвоїти, необхідно, ну, не так багато часу, головне творча ідея і розуміння можливості взаємодії з, власне, з кодом. І щодо також задіювання мультимедійних засобів в музейних експозиціях, це також приклад, який в якому було створено спеціальний макет також музейним співробітником, який хотів поекспериментувати з мультимедіа, і він створив такий додатковий шар під, власне, копію картини Клода Моне, і під ним додатковий шар, до якого він привів невеликі сенсори, в результаті чого при взаємодії з якимось певним елементом цієї роботи активізувався звук, який відповідав, наприклад, там, руху колес, або руху дитини, або простору навколо. І, власне, для того, щоб використовувати, щоб активізувати цю інсталяцію, використовувався досить простий комп'ютер Arduino, який досить дешевий, який, наприклад, також, ну, дуже широко використовується, в тому числі використовується Vro Art Centrum для того, щоб реалізувати такі інтерактивні мультимедійні речі. Ну, власне, ці приклади, вони показують, що ці проекти, вони задумуються як цікаві, в першу чергу, широкій аудиторії, будь-кому, такі, з якими можна експериментувати, з якими, які можна доробляти, і які також є інклюзивними, тому що вони задіюють аудиторію на різні сенсорні елементи, власне, аудиторії. Ну, і розмова про те, як можна зробити, діджиталізувати експозицію, помістити її онлайн, і те, про які можливості це дає. Бо насправді одна справа працювати з тим, що дійсно наявне в експозиції, але цього може бути, як я вже казала, забагато, або це може бути не дуже доступно з історичної, наприклад, точки зору. Для опрацювання такої великої кількості матеріалу потрібні якісь ще додаткові знання, і не все можна охопити з першого візиту. Тому є різні шляхи, як можна працювати з музейною експозицією поза простором, стінами і полицями музею. І для цього насправді можна так само вживати 3D-сканування різних музейних матеріалів та експонатів, а деякі, наприклад, експонати взагалі тільки за допомогою 3D-сканування можуть бути доступні. Наприклад, на цьому прикладі це музей Середземномор'я, культура Середземномор'я в Стокгольмі. Насправді дуже крутий музей, вони там вдало поєднують якраз аналогові різні штуки, які спрямовані і для, в принципі, для того, щоб якось закликати дітей більше цікавитись культурою Середземномор'я. І діджитал штуки вони так само підключають дуже активно. І оця програма була створена разом із Стокгольмською, не пам'ятаю, яка вже була назва цієї організації, але вони займаються розробкою ігор і якихось рекламного продукту. І для музею вони зробили сканування мумії.
і сканування на різних шарах, тобто мумія, вона ж там загорнуті в різні шари тканини, і на кожний різний шар примотуються ще якісь додаткові, наприклад, прикраси або якісь монети, або, ну, залежить від часу, коли ця мумія була створена, і від саме культури поховання на той момент. Але вони зробили з одних мумій, яка була в них в колекції, вони зробили таке 3D-сканування, і для них створили такий... Виглядає це так, що екран, мабуть, розміром як цей стіл, і до нього може підійти одночасно кілька людей, і цю мумію можна в 3D крутити, вертіти, подивитися саркофаг, але є так само специфічні жести, з кожним жестом ти якби знімаєш один рівень. І можна подивитися, що в неї, наприклад, під там першим рівнем саркофага, можна зняти маску, можна подивитися, що там під цими тканинами. І є певний рівень, на якому якраз лежать ці прикраси, і ці прикраси вони так само відсканували, не розгортаючи мумію, вони відсканували це за допомогою томографа, я так розумію, якимось чином. Але ці прикраси вони відтворили в якості 3D-копій. І ці 3D-копії вони є частиною екскурсії інтерактивної для дітей, і для людей з порушеннями зору, тому що це якби дуже такий легкий спосіб. Вони їх надрукували якусь кількість, і вони якби вживають їх в різних своїх заняттях і в різних частинах своєї програми. Але крім такої як крутої мультимедійної штуки, в них так само є в одному з залів просто килим, на якому надрукована ріка Ніл, і ти можеш кроками виміряти приблизно в масштабі, що де знаходилося, і на цю ріку ще є проекція різних історичних явищ. Тобто це така дуже, ну, це таке поєднання дуже аналогової штуки, бо килим, взагалі, там діти по ньому повзають і граються на березі уявної цієї річки, бо вона так досить схематично виглядає, як такі старі карти. Проекції, які в тому ж залі з цією річкою взаємодіють, вони додають якийсь ще новий рівень сприйняття цієї історії. Бо насправді так само там дуже багато різних мумій, статуй, різних якихось елементів, які ми всі вже добре знаємо, бачили, і які є там частиною якоїсь, ну, поп-культури в тому числі. І щоб вони вражали, щоб вони дійсно мали цей конект зі своєю історичною епохою, інколи треба додати щось штучне, щоб зробити ці експонати більш реальними і ближчими до людей. Так само є, якщо ми говоримо про вживання якихось 3D-технологій, віртуальні тури музеями, і вони, ну, якби для різних потреб насправді можуть вживатися, бо, ну, не тільки щоб там подивитись музей, не приходячи туди фізично. Можливо, такі тури насправді можуть бути гарною допомогою в підготуванні таких соціальних карт для людей з спектром аутизму, які приходять в музеї. Для них зазвичай підготовлюють такі матеріали, які допоможуть їм зрозуміти, що на них чекає, щоб не було якихось сюрпризів, не було збентеження зайвого, яке порушить якимось чином і не дасть їм отримати досвід як музейний, тобто таке ознайомлення без присутності в незнайомому просторі, без присутності якихось людей, які можуть цей досвід порушити, воно так само може бути таким вступним словом в роботі з людьми з психічними різними ускладненнями. Да, це, до речі, да, от важлива і корисна теза, що при взагалі це типу практика має бути розповсюджена більш широко, і зараз це є в декількох українських галереях, точно в Пінчука-центрі, коли потрібно мати візуальну історію, легенду, яку треба показати дітям з порушенням спектру аутизму перед тим, як, наприклад, проводити екскурсії, показувати експозицію або ж заняття, і на цих картках візуально, оскільки вони сприймають інформацію візуально більш ефективно, і подібні легенди, навіть комікси ми розробляли для львівських музеїв, де поміщали в книгу декілька в форматі коміксу, декілька завдань, на яких, і власне в цих коміксах були зображені реальні експонати музею, і це спрацювало дуже ефективно, діти орієнтувалися в незнайомому просторі, і власне через завдання і пошук аналогів між картинкою і реальним об'єктом в експозиції, вони орієнтувалися в просторі і далі його досліджували різним чином, ну, тактильно, можливо, під час
час виконання завдання ми могли б спробувати поговорити про там історію цього експонату. Тому такий підход досить ефективний, і якщо попередньо мати можливість роботи в віртуальному середовищі і, власне, працювати безпосередньо з візуальним матеріалом, це також може стати дуже корисним допоміжним засобом для роботи з дітьми з порушенням аутичного спектру. Ну і, власне, коли ми говоримо про 3D, взагалі оцифрування, діджиталізацію експозиції, це те, що зараз досить поширено, робиться масово, але коштує, ну, має певну вартість, і, власне, звідси постає питання, як зробити оцифровану інформацію доступною для різноманітної взаємодії, оскільки часто там проблема з такими діджиталізованою експозицією в тому, що, ну, або взагалі інформацію на сайті, що дуже важливо робити, тому що, як ми говорили, що проект може бути представлений, виставка закінчиться, але документації не залишиться. Проте дуже часто на сайтах музеїв інформація подається дуже коротко, дуже стисло і поверхнево. З однієї сторони, зрозуміла причина в тому, що користувачу він не має так, або вона не має так багато часу, щоб досліджувати всю цю інформацію. З іншої сторони, важливо все ж таки в віртуальному середовищі, в веб-середовищі, можливо, повернутися до цієї інформації. Тому варто звернути увагу на те, як саме подаються ці історії. Знову ж таки, якщо ми говоримо про інклюзивну інформаційне наповнення сайту, про те, як подати ці історії з різного кута зору, або, можливо, включити до інтерпретації не тільки мистецтвознавців, або, знову ж таки, користувачів і користувачів з різним бекграундом. І для цього можуть бути використані спеціальні освітні програми, ну, власне, засобів для цього безліч, і, власне, через взаємодію з командою музею було б, ну, власне, дуже корисно, важливо розробляти такі альтернативні інтерпретації, вибудовувати альтернативні історії щодо вже існуючих експонатів. Бо, як ми знаємо, власне, історія це така дуже, може, історія може бути розказана дуже суб'єктивною, тому велика кількість історій важливий елемент побудовування якісної музейного коментарю до музейної історії. Ну, це те, що стосується також певного досвіду нашого, те, що ми проєкт, який ми також розробляли спільно з сенсорамою, це проєкт «Практики тіла». Ми, як геокультурні генографії, були задіяні до цього проєкту на рівні там організаторському. І, власне, тут візуальну частину проєкту робив Толік Білов. І також він робив цей проєкт разом з Оксаною Казміною. І вони є художниками. Ну, і, власне, суть проєкту заключалася в тому, що ми створили таку сповідальню, яку ви можете побачити на фотографії. Тобто це також поєднання аналогового і діджитал технології. Власне, сповідання була створена з таких неонових елементів, які були основою, а всередині була оксамитова така, власне, оксамитова кабінка. І люди, які приходили на захід, які ми організовували, власне, на вечірку, могли зайти в сповідальню і поділитися своїм досвідом, пов'язаний з темою тілесності, оскільки, ну, власне, ціллю цього проєкту була ініціювати взагалі розмову про тілесні досвіди, які є маргалізованими і витісненими в українському середовищі. І для того, щоб ініціювати цей діалог, ми вигадали створити віртуальне середовище, в якому, тобто, заходячи в цей приватний простір і вдягаючи VR-окуляри і навушники, людина опинялася перед образом Кібели, власне, такої богині, яка запитувала у відвідувача або відвідувачки, про що він, власне, або вона хоче поговорити, яким саме тілесним досвідом поділитися. І діалог відбувався з реальною людиною, там психологом, яка або активістами, які знаходилися в іншому приміщенні. Розмова була анонімна, і на основі цих історій було створено комікси, і наразі
розроблюються сценарії для такого ж для створення фільму. І те, що ми виявили, наприклад, під час цих подій, була ну неймовірно великий запит на розмову з віртуальною істотою, тому що це дійсно люди, аудиторія сприймала це як щось неземне, і вибудовувалися великі черги для того, щоб отримати таку можливість. І історії також були дуже різноманітними, і вони там могли стосуватися першого досвіду там взаємодії в морі, зустрічі там першого дощу, або такі різні історії, яким зазвичай не приділяється увага. У нас залишилося не так багато часу, але нам важливо. Ми дуже пришвидшимося, але трошки про інфраструктуру, буквально в двох словах. Тобто, коли ми говоримо про інфраструктуру музею, як з нею можна працювати, то ми повинні розуміти, що працювати з нею. Ну, а вже ж це не, якби, не в компетенції музейних працівників створювати цей шлях від зупинки до музею. Але треба хоча б продумати якийсь маршрут, пройти і помислити про те, яка, ну, якби, які категорії людей до вас швидше за все прийдуть, і, можливо, на сайті музею або якимось там чином можна посприяти хоча б розробленню маршруту для людей, які хочуть відвідати цей музей. Бо якщо там є, наприклад, пандус, але від будь-якої зупинки всюди тільки сходи, то про це гарно хоча б попередити, щоб люди були готові для цього, перш ніж там відкривати якийсь інклюзивний простір і називати його цілком інклюзивним, але в який ніхто не зможе потрапити, просто тому що цей інклюзивний простір знаходиться посеред центра Києва, в якому там ніякого немає ніякої можливості подолати всі ці сходи ніяким іншим чином. Тобто треба якби продумувати цей весь цей шлях, який людина буде долати від зупинки до власне експонатів. Тобто і простір музею має бути інклюзивним, і всі приміщення, якщо вже говорити про доступність простору, мають бути, ну тобто там туалети, кафетерії, якщо є, там всі приміщення, які є, якими потенційно може скористатися відвідувач, вони мають бути облаштовані підходящим чином. І, наприклад, там, якщо це сходи і це стара будівля, і ніяк не можна уникнути сходів, то, звісно, для людей з обмеженою мобільністю можуть бути різні рішення, але, наприклад, для людей з порушеннями зору або для незрячих людей можуть, ну, там, якщо це будуть сходи, то вони мають виглядати так. Тобто, не, дуже часто, наприклад, у нас можна на вулицях побачити, якщо, не знаю, якщо хтось був недавно на Подолі, то там зробили нарешті надземний перехід, і ось там на надземному переході є такі штучки тактильні для незрячих. Але ще до того, як цей перехід відкрили, ці штучки вже встановили, і дуже можна собі уявити, як незряча людина приходить на цей перехід, нащупує їх і починає чекати, коли загориться там якесь світло, а воно не загориться, бо світофору там немає. Ще, ну, не встановили, але цю штуку вже відкрили. І ніяких знаків немає більше. Але треба розуміти, що вся ця навігація, якщо її робити, то вона повинна бути розроблена повністю. Тобто вона має привести туди, куди ви хотіли, щоб вона привела, і вивести людину з експозиції. Бо якщо зробити тільки там, з пункту А в пункт Б, куди йти потім, людина просто не зрозуміє. І тоді в цій навігації немає сенсу, якщо людині потрібен якийсь асистент для того, щоб вийти в приміщення, війти в приміщення і вийти з цього приміщення, то в принципі тактильна навігація не потрібна. Вона потрібна для того, щоб розробити повністю самостійний експіріенс в якомусь просторі. Чи то одна кімната, чи то повністю експозиція, але цей простір має бути, ну, якби, пропрацьований повністю. Наприклад, тут є підхід до сходів, є ця лінія, яка свідчить про те, що тут зараз почнуться сходи. І на поручні, я не знаю, чи вам там видно чи ні, там, де написано, що це якби напрямок експозиції, початку експозиції, коли людина береться рукою, то там можна доторкнутися, що там є чоловік Брайля, і можна прочитати, що значить експозиція – це туди. А можна пару коментарів до фотографії? Да. Дело в том, что по стандартам поручни должны выходить за ступеньки на 30 сантиметров, потому что даже если человек, которому мешает зрение, подойдет к этим ступенькам, если он там прям спрятан за стеночку. Ну, звісно, але... Поэтому там просто надо его завернуть, ну, по идее, ну, в идеальной мере. Але вот. Дуже часто и... не да. Все так гладко відбувається. Да, но как бы еще есть такое понятие, что ношение зрения бывает разное, бывает, слепота бывает разная. Она бывает не полная, частичная.
Поэтому в этом случае также важно, чтобы ступеньки не были промаркированы. Там первое, последнее. І от такі точки, ну, лучше, коли вони контрастні. А вже ж, але це в ідеальному світі, а в реальному світі дуже багато інституцій, навіть тих, які мають змогу і фінансування, в них є якесь уявлення про стиль того, як виглядає їхній. Тобто цей приклад, це не приклад ідеальних сходів, це приклад також там колег в музеї Тадеуша в Вроцлаві, які зараз починали це розробляти, зараз якраз збирають коментарі також, як це трансформувати. І, наприклад, в них була проблема з поручнями, тому що це автентичні поручні, і вони там не могли вирішити, чи їх треба робити, щоб вони виступали. Тобто це завжди питання в іншій галереї в Вроцлаві, також це білі музей чотирьох капу, де White Cube. І там проблема в тому, що люди, наприклад, влізаються лобом в прозорі двері, і не зрозуміло, де сидіння, тому що простір білий і просто не видно дивана. І в них є відділення, яке займається інклюзивністю, але і вони просять, щоб їм зробили, маркирували двері і маркирували сидіння. Але там дирекція музею відмовляється, тому що вони настоюють на тому, що це має бути білий простір, і люди страждають, і в них буває травматичні ситуації, наприклад. Тобто страждають не тільки незрячі, зрячі люди страждають, бо неможливо помітити якісь об'єкти, які там можуть знаходитись. Але ну, це теж, насправді, це дуже важливо, якщо, наприклад, ви працюєте над якимось проєктом для якоїсь інституції, то зважайте на те, що ця інституція може бути не повністю готова до того, чого вони самі хочуть. Тому, ну, насправді, цей музей, це будинок пана Тадеуша, це музей, присвячений твору Адама Міцкевича. Він знаходиться у Вроцлаві, в старій будівлі. Його відкрили 3 роки тому. У них було все необхідне фінансування, бо це музей рівня державного. Тобто державне фінансування, робіть, що хочете. І вони там експериментували. І насправді, що вони зараз отримали, це дуже перевантажені експозиції. У них є дуже круті інсталяції, дуже круті об'єкти, але це все дуже нагромаджено в одному і тому ж просторі. І вони зараз так само водять екскурсії і намагаються самі дуже критично мислити про те, чи працює, чи не працює. І якісь об'єкти, які вони створювали першочергово там для якихось одних задач, врешті спрацювали для якихось інших завдань. Наприклад, є така штука, що в музеї, якщо є така можливість, дуже важливо зробити приміщення, в якому можна заспокоїтись. І, наприклад, якщо ми кажемо про роботу з людьми там, з спектром аутизму або з якимось порушенням уваги, то необхідна якась кімната, ну не така, можливо, велика, але якась невеликий куток, де можна просто сісти, заспокоїтись, де не буде експонатів, не буде інших людей, де можна просто ну, видихнути. І оця кімната, вони в музеї пана Тадеуша спочатку її розробили як кімнату для мам з маленькими дітьми, щоб якщо в них діти там почали кричати на екскурсії, вони могли сюди прийти, або якщо треба там погодувати або просто посидіти, можна було сюди прийти, але люди так цією кімнатою не користувалися. Але коли вони почали працювати з дітьми з спектром аутизму, вони зрозуміли, що необхідна кімната, куди можна, якщо йде ціла екскурсія і одна дитина перехвилювалася і почала гіперактивно якось себе поводити, то треба, щоб ну, екскурсія тут не закінчилась, цю дитину швидко з колективу якби перемістити в якесь тихе приміщення. І на власному 3-річному досвіді вони якби цю кімнату врешті так і використовують як кімнату, де можна там заспокоїтись і трошки провести час. І до неї веде такий темний коридор, не дуже великий, тобто вже проходячи цим коридором якось відбувається таке трохи заспокоєння. І в принципі вони зараз, коли говорять про там якісь вдалі рішення в своєму музеї, в тому числі рекомендують таку не тільки зробити щось дуже захоплююче і з якого ти можеш отримати інтенсивний досвід, але на противагу цьому ти маєш зробити якусь точку, в якій можна просто видихнути і там ні з ким не спілкуватися, нічого не читати і не дивитися. Ну, в принципі, це є якраз підсумування того, про що я тільки що сказала, про те, що треба поєднувати якось так, щоб не перезавантажити простір. Тому що, якщо в тебе, наприклад, і звук, і дотик, і візуальний канал, і все одразу, і для кожного експонату, це трохи занадто. Треба придумувати не тільки, щоб кожен експонат був представлений, а більше думати експозиційно, тобто про що наратив цієї виставки. Якщо в неї є якась історія, то можливо щось, якісь ключові елементи можна зробити тактильними, якісь інші елементи, які краще
або концептуально більше, там, наприклад, можна зробити якось аудіально, то може їх треба якось опрацювати аудіально. Тобто треба завжди вибудовувати якийсь наратив, який був би не тільки розрахований на всі категорії людей з інвалідністю, але на людей без інвалідності також, щоб всім там було комфортно і зрозуміло, про що взагалі ця виставка. І, може, ще трохи прикладів тактильних? Чи до тактильних досвідів, і, можливо, ми тоді покажемо, що ми зробили, бо ми минулого року робили проєкт фотографії для незрячих, і для того, щоб цей проєкт втілити, ми розробили едукаційний освітній курс, який передбачав на першому етапі навчання того, як трансформувати 3D-зображення в об'ємному просторі в плоске зображення, в двовимірне зображення, і для цього ми використовували спеціальну методику, яка була розроблена в Любліні професором Богуславом Ариком, оскільки людині, яка не мала до цього досвіду взаємодії з двомірним зображенням, дуже важко зрозуміти концепцію, там, наприклад, стола, який зображений збоку. І для того, щоб це пояснити, існує спеціальний трансфограф, це простий апарат, який виглядає як бокс, в який можна закласти об'ємну копію, наприклад, меблів, нехай це буде стіл, і якщо ви закладаєте там є спеціальний вирізаний елемент, власне, в профіль цього столу, і коли його закласти, то можна побачити лише образ цього стола. І надалі, базуючись на цьому, ми розробили 5 занять, досліджували різні жанри фотографії, і ми принесли приклади книжок, в яких ми розписали там є декілька фотографій з самих занять, наприклад, там є також зображений трансфограф, і досліджували ми різні жанри, закінчували ми з вуличною фотографією. Під час, власне, роботи з такими тактильними елементами. Тобто наше завдання – це та вихідна точка, про яку ми говорили на початку, було змістити увагу від візуальної культури, візуального сприйняття як єдино домінуючого і долучити людей, наприклад, незрячих, до також дати можливість комунікувати в рамках візуальної культури. І результатом, наприклад, цього проєкту була виставка, на якій декілька... Сенс цієї програми в тому, що незрячий фотограф або фотографка робили проєкт в парі з професійними фотографами і фотографкою, досліджуючи фотографію як феномен, тому що професійні фотографи це робили з зацікавлення в розвитку власної професійної практики і дослідження фотографії. І в результаті ми отримали 4 повноцінних проєкти, які ми показували в Києві в Малій галереї мистецького арсеналу і також в Любліні в галереї сучасного мистецтва «Лабіринт». І на сьогоднішній день ми цю методику, тобто вона не фінальна, це цей варіант, який був розроблений під час реалізації програми, але ми розповсюджуємо там ці книжки в різних культурних інституціях із ціллю, щоб впровадити цю методику, трансформувати її, вдосконалити, тому що надалі тактильне сприйняття через такі зображення лініями можна використовувати для дослідження і там ілюстрацій, живопису, але це один з видів створення тактильних зображень. Інший вид створення тактильних зображень – це практика, з якою ми познайомилися в Стокгольмі, якою займаються наші колеги з художнього групування FLAST. Вони займаються тактильною фотографією вже 10 років. І за час цієї практики, тобто вони працюють також спільно з академічним середовищем, таким чином вони розроблюють це, межуючи між експериментом і методичною науковою розробкою.
І зараз вони створюють фотографії спільно з незрячими, нечуючими фотографами, створюючи тактильні зображення, які базуються на паттернах. Для цього вони використовують близько 3 видів тактильних паттернів. І тут це семпли тих тактильних паттернів, які вони вибирали для того, щоб створити, наприклад, певну фотографію. І зараз вони також демонстрували деякі роботи, які там були розміром метр довжиною, і які були повністю тактильними. Вони їх також випробовували вже, і їх аудиторія. Чи-чи? А ось. Це так само. Але тут ще є, тут є дескрипція того, що зображено, є невеличка легенда, тому що тут вони також зробили коментарі кожного з елементів, що там зображено, як додатковий коментар. Але це робота, яка має більш, наприклад, там частину цієї групи, як художників, які надають перевагу мінімалістичним і засобам виразності, вони там тяжі для того, щоб робити взагалі просто там прозорі або чорні роботи, які будуть лише на тактильному сприйнятті засновуватися. Ну і, власне, в результаті цей досвід взаємодії тактильної з цими роботами, він не може дорівнювати візуальному спогляданню, але може порівнятися, оскільки це також потребує багато часу. І ті в коментарі враження, які там вони отримали від людей, які комунікували ці роботи лише тактильним чином, говорили про те, що це, ну, вони дійсно отримували там естетичне враження, і це досвід, який зайняв в них, там міг займати більше ніж півгодини, тому що вони могли досліджувати там елементи тіней, також глибини зображення, і все це вони розробляли емпірично. Тобто вони не базуються на теорії, але це зайняло в них певний час для того, щоб власне цю розробку розробити. Зараз вони також тяжіють до експериментування з мультимедіа і думають про те, як до таких тактильних панелей можна додати якісь сенсорні елементи для того, щоб проєктувати відео і також задіяти більш широкі групи людей. Чи є в нас ще час, чи вже? Ну, можна так, 5-10, щоб запитання. Я думала, музейні ці штуки показати. Ну, можна і не показувати. Ну, власне, це проєкт «Інклюзивна фотолабораторія». Це той проєкт, який ми представляли з Мариною в лабіринті. Це виставка, власне, це інсталяція, яка зроблена, інтерактивна інсталяція, яка зроблена по мотивам однієї з робіт учасників виставки. Ну, і, власне, можете побачити, що ця експозиція, вона також працювала для того, щоб залучати дітей до освітніх програм, тому що тактильна взаємодія з об'єктами, це те, що захопливо, те, що займає також увагу і може бути використано в освітніх цілях. Ну і щодо тактильних турів, це також такий допоміжний засіб, який використовується музеями, галереями для того, щоб створити додатковий рівень сприйняття під час вибудовування історії. І навіть він, його застосування можливо при вибудовуванні історії щодо певних хронологічних послідовності хронологічних подій. І, наприклад, з правої сторони на цьому зображенні ви бачите елементи, які мають різні фактури, і ці елементи – це також фотографія зроблена в музеї Тадеуша, і вони за допомогою цієї тактильної інсталяції передають історію там Польщі, тобто якісь травматичні періоди часу зображені більш шероховато, якийсь більш, власне, мирний час, вони більш спокійні, ну, і ймовірно, що також це може бути використано для різних
груп аудиторій. Також може бути використано як допоміжний засіб для привернення уваги. Але, наприклад, при демонстрації цієї інсталяції там співробітники музею говорили про те, що спочатку вони неправильно встановили, наприклад, Брайль, ті коментарі Брайлем, шрифтом Брайля, і їм знадобився певний час для того, щоб потім виправити це. Тобто дуже часто те, що ми бачимо в музеях, воно не завжди може бути там якимось фінальним рішенням. Завжди можна пропонувати щось краще. А, до речі, у нас тут є ще книжка. В цій книжці це якраз каталог фотографій Фласта, їх незрячих і зрячих художників. Можемо також передати. Це організація, яка виготовляє ці тактильні великі фотографії. Ці фотографії не тактильні, але також в експозиції були представлені саме тактильні аналоги, але тим не менш вони створені цими фотографами, з якими вони працюють. От. Ну і також тактильні тури, для створення тактильних турів можуть бути використані прості засоби, як, наприклад, в цьому випадку трава. Це яка використовувалася в Канзаському університеті, в музеї мистецтв для того, щоб ініціювати розмову про там різні біологічні явища, явища природи. Ну, власне, також деякі прості аналогові засоби, які можуть бути використані для того, щоб доповнити історію в музеї, це можуть бути прості рішення. І, наприклад, те, що ми бачили в музеї пана Тадеуша, вони відтворили автентичний спосіб вироблення паперових збірок творів Адама Міцкевича, які можна погортати. І, власне, там ціла аудиторія, яка в якій присутні ці книги. Ну і для того, щоб зрозуміти, з чого, як саме був створений предмет, для того, щоб зняти цю дистанцію і більше інтегрувати глядача в взаємодію з об'єктом, можна використовувати, наприклад, як в цьому випадку, пенал, в якому присутні інструменти, які народність Сенефо африканська використовувала для створення цієї фігурки оракула. Тобто тут, використовуючи всі ці інструменти, можна цю таку фігурку відтворити, і, власне, відтворений аналог також поміщається поруч з автентичною фігуркою. Тобто те, що можна також використовувати для воркшопів, для турів і, власне, таке інше. І, може, ми ще тоді фіналізуємо останнім проєктом, який також ми зараз, над яким ми зараз працюємо, але в нас тільки одна невелика фотографія щодо цього, але він якраз... Так, можливо, тоді ми... Власне, фотографія цього проєкту, він... Це мікс також аналогово, тому що це керамічні об'єкти, але, доторкаючись до них, глядач взаємодіє з тригерними зонами і активізує звуки історії про місто. Але ми ще хотіли, мабуть, скористатися цим часом для того, щоб розказати про проєкт, який ми зараз робимо, до якого ви можете долучитися. Це освітня програма «Інклюзивний едукемп», який ми зараз реалізуємо за підтримку Українського культурного фонду. На даний момент нас набралася група людей, які це художники, музейні працівники, архітектори, які працюють, вже мають досвід роботи з темою інклюзивності з різних міст України. І в кінці цього місяця приїдуть до Києва для того, щоб разом попрацювати над створенням прототипу реальної експозиції інклюзивної в одному з музеїв Києва. Ймовірніше за це буде Національний художній музей, з яким ви також співпрацюєте, трохи з іншої сторони. Але якщо вам буде цікаво також долучитися або там познайомитися з нашими учасниками, або дізнатися про якісь етапів цих, ну, я думаю, що можливо
буде ініційована спільна зустріч, тому що схоже, що ця взагалі співпраця може бути досить корисною, і вони також можуть вам дуже багато всього порадити, тому що ми вже там бачили всі заявки. Це люди, які дійсно мають дуже великий досвід. Є там замдиректорів і засновниками деяких НГО, які працюють саме і розвивають тему інклюзивності в Україні. Якщо є якісь питання, то, можливо, ми коротко відповіли. Маленькі, декілька. Перший, чи можете ви залишити хоча б один примірник книжки з вашої фотолабораторії? Так, звісно. І другий, здається, на EduCamp інклюзивності, там вже закритий час приймати заяви. Але все рівно можете нам написати, і це досить, ну, тобто насправді в нас просто обмежений бюджет на те, щоб привезти людей з інших міст. І з іншої сторони, у нас не може бути дуже великою групою. Але зараз ми контактуємо з учасниками і учасницями, і ми передбачаємо можливість долучення додаткових слухачів і слухачок або тих, хто хоче буде взяти участь у цій програмі. Якісь івенти будуть відкритими, але ми ще не знаємо, на яку кількість аудиторії, тому що, наприклад, є якісь інституції, які ми можемо відвідати обмеженими групами, там по 8 людей, і ми не зможемо зробити, очевидно, 5 груп за цілий день, бо це буде трошки занадто для такої інтенсивної програми. Але будуть якісь лекції, які можна буде відвідати. Я думаю, що якщо ви нам напишете на сторінку проєкту, то ми вам просто графік скажемо тих заходів, які можна буде долучитися. Ну, останнє питання. Я так розумію, що досвіду взаємодії з відвідувачами, які погано чують або не чують, у вас немає. На жаль, з цією категорією ми саме ще не працювали, але ідея EduCamp в тому, щоб охопити як найбільше професіоналів, які вже мають досвід, для того, щоб зробити обмін. І в нас є досвід роботи взагалі з експозицією і досвід роботи саме з аудиторією незрячих та людей зі слабким зором. Це що стосується там нашої. Але, власне, ця програма складається з трьох сесій. Якщо перша сесія, вона більш інтенсивна і більш, як у вас, більш така обширна, загальна. Друга сесія буде конкретна робота над проектами, і ми запрошуємо в якості тютерів, експертів з організації Катеринка з Вроцлава, які також одним тютером будуть одна людина, яка не бачить, одна, яка не чує. І разом з ними, тобто в трьох, ми будемо працювати 3 дні інтенсивно вже над проектами, драфти яких будуть до цього часу вже готові. Перша сесія буде з 26-31 серпня, а друга сесія з 13-16 вересня. Третя сесія — це вже буде безпосередньо створення експозиції, але то до чого можна буде долучитися. Тобто пропозиція до наших учасників є безпосередньо в тому, щоб частину з відкритих зустрічей провести з нашим залученням впродовж цих періодів. Це скоріше пропозиція, якщо комусь буде цікава якась конкретна тема, можливо, або якісь, ну, або тут можемо показати всі теми, якщо є. Ви можете там поставити, наприклад, в таблиці, кому яка тема цікава, і на певні ці конкретні зустрічі ми зрозуміємо там, що підготувати, або дамо більше інформації, щоб зрозуміти, наскільки це може бути корисно. Але так, пропозиція в цьому. Тобто ми надішлемо графік, а ви запитаєте, кому цікаво, на які зустрічі прийти. Тому що, наприклад, якщо ми будемо працювати врешті з одним і тим самим музейним простором, то було б круто робити це разом і, можливо, створити якийсь дуже комплексний продукт. Можливо, це мало б більший сенс, ніж точкові якісь інтерв'ю. А тим паче ми говорили з ними про те, щоб зробити, можливо, такі експозиції пересувними. Тобто, можливо, якщо ми розробимо такий прототип, там аналоговий діджитал дуже сильний, то могли б показувати цей досвід в різних музеях, інституціях України, які взагалі не мали досвіду взаємодії з інклюзивними програмами, експозиціями. І ця пропозиція була зі сторони музею. А у мене якраз питання, тобто виходить, той прототип, який буде розроблятися, він буде не тільки якби працювати в одному музеї, але й інші музеї також можуть імплементувати ті наробки, так, які будуть. Тобто буде методичка також, і буде ця група людей, які будуть працювати, це вже будуть експерти, які мали такий досвід, і далі до них можна буде звертатися для того, щоб
якось цим працювати. Ну, інакше кажучи, я так розумію, що ваш досвід і цей проєкт може стати частиною нашого проєкту, а наш відповідно на свого. Так, так. Схоже на це. І запитання більш прикладне. Кого б ви могли порекомендувати, можливо, якісь компанії, не знаю, підрядники, які працюють взагалі з темою інклюзії. Я знаю FabLab, які, в принципі, друкують на 3D-принтерів, це ж тільки можна вигадати. От вони до нас подались, щоб дізнатися, як цим правильно працювати. Так, є музей 30 після опівночі, які теж роблять члени цієї теми інклюзивні. Ну, тобто, можемо ще порадити, до кого можна звертатися, як до експертів, які вміють робити умовно ці об'єднання або там якісь об'єкти, щоб їх інтегрувати в... Тих, що вміють робити, на жаль, саме експертів, це важко сказати. Тому що зараз це все таки експеримент. Якщо це ми говоримо про якихось українських партнерів, то зараз всі можуть стати скоріше партнерами, ніж експертами. Mm-hmm. Навіть коли ми щось друкуємо, то все одно люди, які займаються професійно там друком Брайля, але вони не можуть порекомендувати, як краще друкувати якусь картинку. І ми маємо у нас є така дуже-дуже проста штука. Ми за допомогою таких карток пояснювали композицію, закриту, відкриту, паттерни, це картинка з паттернами. І в нас, якби, ну, наш метод в тому, що немає такої єдиної культури, як сприймати тактильні зображення. Взагалі, ну, якби, це не розвивають навіть у незрячих людей з дитинства, бо читати Брайля – це не комплексний якийсь розвиток, тобто немає єдиної там тактильної мови, скажімо так. Тому завжди потрібен аудіокоментар. І це таки, в нас були такі листівки, на яких був текст для людини-асистента в цій програмі, якими коментарями саме вона має супроводжувати ці картинки. Але просто, щоб це надрукувати, це таки, ну, це друкується наступним чином. Сипеться такий, якась пудра специфічна, і машинці запікається. На спеціальному папері. На жаль, в Україні це замовити неможливо, бо немає такого обладнання. Його можна купити, воно там недороге для якоїсь лабораторії, але в принт-центрах такого не роблять. І ми замовляли це в Польщі. У нас друкують Брайлем. Теоретично ця друкарка може бути налаштована для друку зображень різних. Там більше як контурами роблять. Тобто, але вони не просто... Ну, можна і заповнювати також, але... Да. Насправді, частково я можу відповісти на це питання, тому що 26 червня відбулася конференція «Музей відкритий для всіх». Її проводив під гідою там, ну, або за співучасті з Українським культурним фондом «Арсенал», благодійний фонд «Арсенал» у нашій з Ольгою Вірою. Я була присутня на цій конференції, я сьогодні взяла з собою методичку, яку вони зробили безпосередньо до цього заходу. Вони також працюють, ну, або захід був безпосередньо присвячений роботі з відвідувачами, слабкозорими або тим, що не бачать. Але ідея в тому, що учасники цієї конференції – це ті люди, які безпосередньо впроваджують інклюзивні проекти в Україні, і вони піднімали питання і тифлопедагогіки, і друку, і як можливо там, наприклад, з глини робити певні об'єкти, з якими можна працювати. Я сьогодні надіслала їм запит з проханням цю методичку в PDF-варіанті надіслати, а також надати контакти всіх учасників, які були залучені до інклюзивних проєктів. А можна подивитися на список? Так. Вони цей запит вже переглянули, але я просто чекаю на відповіді. Коли ці матеріали були доступні, я їх, ну, безумовно, викладу до руки. Ну, хочеться. Але є ще така дуже дивна, але специфічна риса. Деякі організації, які працюють з інклюзивними проектами, на жаль, не є цілковито інклюзивними, бо вони сфокусовані на взаємодії з людьми з інвалідністю. І якщо людина без інвалідності чогось вирішила займатися проектами на їх території, може бути різне. Бо в нас, наприклад, нашого проекту є кілька хейтерів, і це дуже дивно. Але, ну, така штука може бути, тому треба дуже, наприклад, ну, я думаю, що підхід до комунікаційної стратегії і саме залучення людей з інвалідністю і організацій, які займаються людьми з інвалідністю, також має бути якимось специфічним і дуже-дуже-дуже обережним і тонким, бо навіть серед цих організацій вони там деякі між собою незнайомі. І, власне, EduCamp націлено на те, щоб, якби, щоб люди разом зустрілися, побачили, що всі адекватні, роблять круті речі, і треба, якби, робити це разом, бо в цьому більше сенсу. Давайте будемо робити перерви. Наступних перерви можна буде поставити ще свої запитання. Тому дуже вам дякую.